Сьогодні у Верховній Раді презентували проект закону про державний бюджет України на 2020 рік. Його представляла міністерка фінансів Оксана Маркарова. Детальніше розпитаємо мою колегу Ксенію Барвіненко. Вона саме працює у парламенті. Вітаю, Ксенія. Тож, які основні позиції кошторису та які претензії у депутатів до документа? Вітаю, Олександре. Отже, давай одразу до основних показників і основних цифр бюджету 2020. За словами міністерки фінансів Оксани Маркарової, головним пріоритетом бюджету на наступний рік залишається національна безпека та оборона. На цю галузь планують виділити понад 200 мільярдів гривень. Це майже 5,5% ВВП. Доходи давнього бюджету складають 1 трильйон 79 мільярдів гривень. Важливо, що вперше ми не подаємо під цей законопроект зміни до податкового кодексу. Немає, всі доходи, які враховані в цьому бюджеті, базуються виключно на сьогоднішніх доходах і на сьогоднішніх ставках. В видатках у нас в фокусі, в першу чергу, звичайно, це національна безпека і оборона. В цьому бюджеті на національну безпеку і оборону закладено 245 мільярдів гривень. Причому постатейно розподілено, і це 5,4% до ВВП. Постатейно розподілені видатки, базуючись на видатках 2019 року. І прошу звернути увагу, що з'явилась окрема бюджетна програма 6501060, в якій на Раду національної безпеки закладено додаткові кошти, які будуть розподілені до другого читання. Додам трохи ще цифр з бюджету 2020. Майже 136 мільярдів гривень наступного року планують витратити на освіту, 108 мільярдів на охорону здоров'я і майже 75 мільярдів на будівництво та ремонт доріг. За словами міністерки фінансів, зараз 100% акцизних зборів іде в так званий дорожній фонд. А от найбільше грошей виділяють вже, як зазвичай, на обслуговування боргів України, як внутрішніх, так і зовнішніх. Те, що ми повністю забюджетували і повністю виконаємо свої зобов'язання, дозволить нам на кінець 2020 року наш борг до ВВП знизити до 46,7%. Це робить нашу економіку стійкішою, це робить нас більш готовими до наступних років, і це дозволить нам більше коштів в майбутньому виділяти на розвиток. І хоча міністерка фінансів запевнила, що бюджет збалансований і реалістичний, у нардепів дуже багато питань до розподілу коштів, зокрема в соціальній сфері. На жаль, даний проєкт бюджету на наступний рік є повним розчаруванням. Він не те, що долає епоху бідності, він навпаки консервує епоху бідності. Окремо хотів би звернути увагу, що даним проєктом не виконується жодних зобов'язань щодо поліпшення захисту забезпечення прав дитини, ні на лікування, ні щодо соцзахисту, ні підтримки дітей, які постраждали від військових дій. Окремо звертаю увагу щодо дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, у яких виплати прив'язані до прожиткового мінімуму, а він піднімається лише на 5%. Вони і так уже в бідності. Що стосується всіх соціальних програм, насправді, які закладені в цьому бюджеті. А це і програма допомоги сім'ям з дітьми, на яку закладено 59,5 мільярди, і програми різноманітні, які стосуються і субсидій, і пільги субсидій в різноманітних формах. Це питання обговорення в рамках соціальної політики. Втім, це поки не остаточний варіант бюджету. Всі цифри і всі показники можуть суттєво змінитися після того, як депутати внесуть всі свої так звані хотілки до фінансового документу і обговорять їх в комітеті. Олександре? Дякую, Ксенія. Ксенія Барвіненко з Верховної Ради. Там сьогодні представили державний бюджет на 2020 рік.